У залі судових засідань позивач Ростислав Небельський. Представник відповідача – заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради Віталій Гірняк. Ростислав Небельський повідомив, що виконавчий комітет міськради порушив процедуру під час затвердження тарифів на проїзд. Основне ваша честь. Аналіз регуляторного впливу цього рішення виконавчого комітету, яке було прийнято 30 жовтня 2018 року, не відповідає вимогам відповідної методики підготовки та затвердження відповідного аналізу регуляторного впливу. Зокрема, методика абсолютно кардинальним чином тому варіанті, в якому вона є чинна, відрізняється від того, що прийняв виконавчий комітет. Представник відповідача Віталій Гірняк відповів. Будь-яких зауважень, будь-яких, скажімо, пропозицій стосовно невідповідності даного аналізу електронного впливу, зокрема, з боку уповноваженого на це органу, а саме відповідного територіального відділення державної регуляторної політики, на адресу не надходило. Відповідні зауваження поступало. Що, в свою чергу, нам дозволило вважати, що воно відповідає дійсному стану справи, відповідно, і вони здійснюють аналіз відповідно до своєї ініціативи. Вони здійснюють тоді, коли їм його передають відповідно до волі самого суб'єкта регуляторної діяльності. Орган місцевого самоврядування не є тими суб'єктами, які це зобов'язані робити. Ви тут маєте певну привілею. Стосовно того, що в даному випадку при формуванні плану прийняття нормативно-правових актів, відповідно формується даний... Тобто документ, який би підтверджував, що Державна регуляторна служба не мала жодних претензій до проекту того рішення, яке я оскаржую, у вас немає. На адресу міськради не надходило, зауважу. Поспілкувавшись із двома сторонами, суддя Надія Дерих призначила дату наступного засідання. Суд оголошує перерву у розгляді даної справи до 11.00 12 лютого 2019 року і зобов'язує сторону відповідача подати рішення номер 709 від 27.09.2018 року. Віталій Гірняк – заступник начальника управління правового забезпечення Тернопільської міськради, після засідання коментаря нам не надав. Ні, наразі. Позивач Ростислав Небельський прокоментував засідання. Я вчергове переконався і переконався впевнений суддя, тому що відповідач, виконавчий комітет Тернопільської міськради, не має ніяких аргументів для того, аби втримувати в силі ті рішення про встановлення тарифів, які діють на зараз. Оскільки це регуляторний акт, то держава висуває окремі особливі вимоги для того, аби їх певним чином оприлюднювали, обговорювали і приймали. Оті всі вимоги по оприлюдненню і також обґрунтуванню необхідності їхнього прийняття виконавчим комітетом не було додержані. Тобто вони додали якісь листочки, які змістовно і по формі не відповідають тому, як має виглядати регуляторний акт. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини.